Завтра земляни зможуть спостерігати повне сонячне затемнення. Воно єдине цього року. Цілковито побачити цей астрономічний феномен зможуть жителі Чилі та Аргентини, а частково Південної Америки та Африки. Триватиме процес закриття сонця місяцем 24 хвилини. Трохи більше, ніж на 2 хвилини супутник повністю заступить зірку. Розпочнеться затемнення о 18:00 за Києвом.